Всім доброго дня. Сьогодні 31 березня 2021 року. Знайшов несанкціоноване сміттєзвалище. І як я вже бачу, це відходи будівельних матеріалів. На мою думку, тут це сміттєзвалище є незаконним, є небезпечним. Значить, близько річка Опір. Це є місто Сколе, князя Святослава за заправкою Лукой зліва. Як повертати на Дружбу з правої сторони? Бачимо. От така ситуація в місті Сколе. Буду викликати 102. Нехай шукають власника. І дану ситуацію потрібно не дозволяти, тому що вони зараз тут закинули, зараз привезуть глини, шутру, каменю. Вони тут, я так зрозумів, роблять ділянку, і це сміття вони засиплять. Дане сміття потім буде заховане. Так що ми все бачимо, чуємо, просимо людей даною ситуацією не займатися. Будемо присікати і викликати 102 і до вияснення. Дякую всім за увагу. Ну що, приїхала поліція, знайшла власника даної території, переговорили з ним. Власник каже, що сам в шоці, сам не розуміє, звідки це сміття появилося. Тобто сміття хтось завіз, хтось підкинув, хтось їхав і по дорозі собі скинув. Власник пообіцяв, що дане сміття поприбирає. І в разі ще раз буде таке, то він одразу подзвонить на 102, знає, і повідомить поліцію. Ну і от така ситуація. Ну що, хочу сказати вам, шановні люди, будуєтеся, маєте гроші на будівництво, знайдіть гроші на утилізацію. Є служби ЖКГ, де приймають будівельні матеріали, прийдіть. Замовте цей трактор чи привезіть їм на їхню базу, і вони вас заберуть. Є спеціально на то служба. Але, будь ласка, чому у вас привичка ріка, потік звести міхами той будівельний матеріал і висипати, викинути ту шпакльовку, ті гіпсокартони, от то все. Я вас дуже прошу, будь ласка, не робіть того. Значить, де я буду бачити будівельні матеріали чи будь-яке сміття, я буду зразу дзвонити на 102. Попереджаю. Я не буду перевіряти, яка територія, чия територія, знайомий, незнайомий. Буду обов'язково дзвонити. Це перше питання. Закінчуємо з сміттям. Друге питання. Зараз весна. Люди веснують у нас як? Вже виходять з хати, все потепліло, беруть сирники і йдуть на поля, і починають палити. Попереджаю, якщо я десь побачу дим, побачу, що хтось підпалює, не буду дивитися, хто, де, у кого ділянка, я викликаю 102. Сьогодні за спалювання трави є великі штрафи, навіть до кримінальної відповідальності. Ну і хочу сказати про спал трави. І третє. Третє, так, я зараз близько біля даного сміття і вирішив піти в ліс недалеко. Тут, де національний парк, декілька років тому зрізав дерева. Ну, робив санітарно-вибірково очистку, ну, освітлення в них це називається. Ви знаєте, що освітлення вони зробили якісно. Так освітили, що я бачу за декілька років, я прийшов сюди, смереки немає. Граб, дикий бук, вільха, береза, якась незрозуміла ситуація. Тобто, пустота, наш ліс перетворився в дикий ліс. Ні смереки нема, ні ялиці нема. Просто якісь листяні дерева, розумієте, ну, це вже на ліс не похоже. Це от тому я кажу. Але що цікаво, я нафотографував, я нарахував 30-40 пнів породи смерека. Отак у нас сьогодні роблять очистки.
набивають кишені і не думають про природу, про майбутнє, про ліс. Отак національні парки, так всі лісгоспи сьогодні роблять санітарні вибіркові вирубки під назвою освітлення, очистка і тому подібне. Думайте про майбутнє. Думайте про дітей, думайте про те, де ви живете, що буде завтра. Це наше здоров'я, наше життя. Ну що, до наступних зустрічей. Дякую вам. Щасливо.